Вітаю всіх! Сьогодні розповім вам, як ми переїжджали з рослинами. Перевізникам я не ризикнула довірити рослини, отже довелося своїми силами все це організовувати. На щастя, погода була теплою у той день, і я вирішила не утеплювати, а просто покласти квіти в коробки та пакети. І тільки у момент пакування до мене прийшло усвідомлення, що колекція то вже не маленька. За 4 рази все ж перевезли квіти, але то був вже вечір, і ми були дуже втомлені. І сил розкладати квіти по підвіконням взагалі не було, тож залишила як є. На наступний день вже зібрали стелажі, і я змогла порозставляти все на тимчасові місця. Також всіх полила, і потім якраз похолодало. Отже, увімкнула обігрівач, щоб не померзли і не погнили всі. Через пару днів вийшло сонечко, і я трохи була шокована, побачивши 44 градуси тепла. Відчуваю, влітку буде дуже весело. Під час перевезення деякі рослини випали з горщиків. Наприклад, ось санси. Вони випали, бо був недостатній полив і повисихало багато коріння. Але це нічого жахливого, наростять нове. І ось сьогодні нарешті я зібрала фінальні стелажі. І ось так тепер виглядає лоджія на цьому етапі. Залишилось лише повісити лампи. Решта квітів просто стоять на інших підвіконнях. Але попереду багато роботи. Буду слідкувати, як хто себе почуватиме на нових місцях. Також треба пообрізати витягнуті ще взимку рослинки. Ще планую сансев'єрії всі перевезти на личузу. Отже, підписуйтесь, коментуйте та заходьте на сторінку Instagram. Дякую за увагу. До зустрічі!